Трамваї купували в німецькому Лейпцигу. На сьогодні вони вже готові розкрити перед дніпрянами свої двері та встати на маршрут. У Німеччині за вагон заплатили 20 тисяч євро. Для того, щоб іноземні трамваї змогли їздити по українських рейках, замінили колісну пару з вузькою не більше року. Салони ж залишилися без змін. Враховуючи, що трамваї виготовлені наприкінці 80-х, на початку 90-х років, німці ставилися до них дуже охайно. Скоро можна буде порівняти, як будуть ставитися до них дніпряни, адже міська влада купувала їх коштом самих містян. Відомо, що загалом мерія купила 20 вагонів. З учетом растаможки, доставки, реконструкции, стоимость одного вагона трамвая выйдет порядка 63-65 тысяч евро. Это в том состоянии, в котором они сейчас находятся. Денис працює водієм трамваю чверть століття. Нові придбані вагони обкатував із самого початку. Знайомив із ними колег. Нашій знімальній групі погодився показати, як управляти трамваєм. Для того, щоб привести вагон в движение, нужно нажать педаль бдительности, снять тормозну педаль защелки, закрыть двери. Вот двери закрываются. И после этого только вагон может начать движение. Начинаю движение, вот он едет, останавливаюсь. Вагоны хорошие, нареканий у мене к ним нету, я їх обкатываю з первого дня, як вони появились в городі. Отличні вагони. Оті слова можуть бути одні, а на практиці все виглядати по-іншому. Тому журналісти проїхалися на трамваї до залізничного вокзалу, щоб перевірити все на практиці. Вагон ішов плавно, тихо гальмував. Ніяких нарікань на машину не було. На вокзал ми там робили, ну як заказували електропривод і з подогревом. Зліва. Разом із журналістами проїхався і заступник мера Михайло Лисенко, який, власне, і займався купівлею трамваїв у Німеччині. Чиновник, поміж іншого, дав характеристику стану трамвайних ліній у Дніпрі. Ради інтересу, коли ви будете їхати, смотрите, як йде трамвай 18-19, його отак от кидає, там на задньому сидінні невозможно знаходитися. Зупинка «Залізничний вокзал» стала першою для нових трамваїв. Тут вони прийняли пасажирів. Сівшись у салони та проїхавшись у вагонах, дніпряни дали свою оцінку придбаним мерією транспортним засобам. Мне очень часто приходится 15-м ездить, и приятно. Вы знаете, очень приятно в новом трамвае ехать. Удобно, приятно. Трамвай хороший, чистый, красивый, удобный. Сьогодні 6 трамваїв вийшли на 11-й та 15-й маршрути міста. Михайло Лисенко зазначив, що і надалі Дніпро купуватиме трамваї в Лейпцигу. Олександр Славний, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».